Героїчний народе України, триває 11-й день війни. Ми пишаємося усіма, хто веде битву за вільну Україну. Пишаємось українськими військовими, рятувальниками, волонтерами, медиками-залізничниками, енергетиками, всіма вами, всіма, хто продовжує працювати та забезпечувати функціонування життєво необхідних сфер держави. Пишаємося українцями, які попри присутність російського окупанта виходять на проукраїнські мітинги та виступають проти руського міру. Пишаємося всіма вами. Російські окупаційні війська несуть суттєві втрати. Сотні міжнародних компаній припиняють діяльність в РФ, зачиняють виробництва, забороняють продаж товарів. І поки Росія втрачає на всіх фронтах, ми маємо швидко переходити до економіки воєнного стану. Відбудувати ефективну роботу всіх необхідних підприємств, мобілізувати ресурси, створити нову логістику. Звертаюсь до місцевих органів влади, тих регіонів, які зараз знаходяться в тилу. Ви достойно справляєтесь з викликом розміщення евакуйованих людей. Тепер час забезпечити їх роботою. До війни ми з вами багато говорили про індустріальні парки. Тепер ваші наробки і розробки в цьому напрямку мають стати основою для розгортання підприємств, які працюватимуть задля нашої перемоги. Звертаюсь до бізнесу і до тих, які працюють, до тих, хто в ці часи евакуювався в інші регіони. До вас також прохання. Якщо немає небезпеки, збирайте своїх працівників та відновлюйте виробництво. Ваша допомога сьогодні як ніколи потрібна державі. Звертаюсь до українців. Війна стала шоком для кожного з нас. Багато хто втратив домівки, роботу, заощадження, але залишився захищати Україну. Сьогодні держава вас підтримає. За дорученням президента України наступного тижня запрацює оновлена програма «Єпідтримка». В рамках цієї програми кожен найманий працівник, кожен ФОП, у якого війна забрала роботу, зможе отримати 6,5 тисяч гривень. Програма буде працювати за аналогією з виплатами за вакцинацію, тобто через застосунок «Дія». Міністерство цифрової трансформації повідомить деталі, як саме оформити допомогу. Це зараз. Але надалі кожен з вас має почати працювати заради України та нашої перемоги. Я вдячний кожному, хто в тій чи іншій формі, в той чи інший спосіб допоміг нашій героїчній армії, а також допомагає людям, які опинились в скрутних умовах руйнування і окупації. Тепер нам потрібно відновлювати виробництво там, де це можливо. Що зі свого боку робить уряд, аби забезпечити якнайшвидший перехід на військові рейки? Перше. Фінансове забезпечення функціонування держави. Ми ведемо перемовини з усіма міжнародними організаціями і країнами про фінансову допомогу. З останніх рішень Європейський інвестиційний банк перенаправить з інших проєктів в державний бюджет України 639 мільйонів євро. На уряді ми вже ухвалили необхідні для цього документи. Міністерство фінансів вже провело перший випуск військових облігацій. На підході другий. Кожен, хто готовий прокредитувати Україну, наших військових, наших лікарів, працівників критичної інфраструктури, може це зробити, придбавши військові облігації. Також, я вже сказав, створюються відповідні фонди, з яких спрямовуються на відновлення України відповідні кошти. Уряд вже уповноважив відповідні міністерства на відкриття в Національному банку України 4 рахунків, на які будуть зараховуватись кошти від фізичних осіб, від організацій, від компаній, від міжнародних фінансових організацій. Мова про фонд відновлення і трансформації економіки, про фонд підтримки малого і середнього бізнесу, про фонд відновлення майна і зруйнованої інфраструктури. Тут мова йде і про домівки, і про квартири, і про те житло, яке втратили люди. Власне, цей фонд також буде передбачати такі компенсаційні речі, а також фонд обслуговування та погашення державного боргу. Друге. Економіка воєнного стану передбачає чітке планування потреб. Держава вже розпочала розміщувати державне замовлення на підприємствах задля забезпечення найкритичніших потреб. Мова не лише про зброю, мова про продукти харчування, про ліки, про паливо та інші важливі товари. Ми маємо забезпечити Україну всім необхідним. Уряд вже прийняв рішення про обмеження експорту низки соціально важливих товарів та сировини, з якої вони виготовляються. Контроль за продовольчою безпекою наразі є одним з пріоритетів Міністерства економіки. Тож, до роботи, шановні українці, слава Україні, слава вам, шановні українці, слава українському героїчному народу!